уявлення сестри Марії Баран, які поширює отець Антоній Григорій Планчак. Із 2004 року двох монастиря Української греко-католицької церкви Святого Теодора Студита, що знаходиться в селі Колодіївка Підволочиського району Тернопільської області, та введення в храм Пресвятої Богородиці, що в селі Великі Бірки Тернопільського району Тернопільської області, поширювалися для богопосвячених осіб і мирян так звані об'явлення і послання. У цих монастирях стверджувалося, що одна із сестер Марія Баран, яка чує голос Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого, Пресвятої Богородиці та окремих святих. Деякі послання записував отець Антоній Григорій Планчак, який підтверджував їх вірогідність і походження –